Зробили неймовірне за 3 години. Це історія про те, як для наших військових шукали автівку всім містом. Мікроавтобус для побутових потреб бійців без вагань віддала одна з родин Дніпра. А потім ще одні добрі люди підлампічили бус. Синій спринтер тепер на службі ЗСУ. Про пригоди автівки – далі у випуску. В одному із СТО Дніпра кипить робота. Ремонтники та зварювальники чаклують над синім спринтером. Цього буса конче потребував один з підрозділів тероборонівців. Та не для атаки, а для цілей побутових. Раніше ми на легковому автомобілі нашого солдата, який теж дав нам машину, використовували її для забезпечення продуктами питання, для підвозки гарячої пищі, наш взвод, в роту. А зараз нам волонтери передали прекрасний мікроавтобус. Зараз ребята його трохи подлампічать, встановлять. Пошук автівки почався в соцмережах. У минулому журналіст, а нині військовий Олександр Курбатов написав пост на своїй сторінці у Фейсбук. І за лічені години відгукнулось зо 20 охочих допомогти. Необхідний бусик за просто так віддала родина з Дніпра. Люди сказали, що ми поїдемо, ми самі замінимо масло на ньому, фільтри всі. І вас наберемо. Ну, але кажуть, ну там подивимося, що на ньому не працює. Не працює це, оце і оце. Ну, візьмете, ми кажемо, да, ну візьмемо, ну а як? А в нас інакшого вибору нема. І вони нам віддали, і це люди, власники невеличкого магазинчику. Він торгував національною символікою. Люди допомагають. Це не мільйонер. А далі потрібно було полагодити пічку та гальма. І з цим допоміг власник одного з СТО Дніпра. Все зробили за день. Зварювальник Сергій копирсається в автівках вже 20 років. Каже, поки наші ЗСУ боронять країну на передовій, допомагати їм в тилу – обов'язок кожного. Стидно було не допомагати. Совість не дозволяла. Цей бусик приїхав з відчиняючимися дверями. Самі по собі на дорозі відкривалися. Ну, тобто буде обідно, якщо повипадає то, що він буде вести. Цей мікроавтобус доставлятиме їжу нашим військовим щодня. За потреби перевозитиме й бійців. Цього разу автівка вирушає годувати наших захисників. Гарбузове пюре просто з жару. Дівчата, жінки, матері, не хвилюйтеся за своїх синів, чоловіків, братів, наречених. Нам тут добре, не передавайте нам клунки з харчами. Ми їмо так, як вдома тут наїли, бо за нас турбується вся країна. Я сподіваюся, що ми у відповідь зможемо захистити її. Сподіваюся, захистимо. Все буде Україна! Ольга Величко, Open News, телеканал відкритий.